Підключення пральної машини справа не дуже складна, однак тут є декілька нюансів, про які варто знати. Під підключенням пральної машини вважається її під'єднання до 3 інженерних мереж: це електропостачання, водопостачання та каналізація. Однак спершу потрібно визначити місце, де вона буде встановлена. І це місце потрібно визначити з урахуванням того, щоб забезпечити просте під'єднання до цих 3 мереж. Щоб були поближче розетка, вхід в каналізацію та підвід води. Також важливо встановлювати пральну машину на рівну поверхню, щоб при роботі барабану не виникали зайві вібрації. Для функціонування пральної машини їй потрібна вода, а вода підводиться до неї за допомогою водяного заливного шлангу. Шланг йде в комплекті з пральною машиною. Довжина такого шлангу зазвичай становить 1-1,5 метри, однак часто підвід води знаходиться далі. В такому випадку є два варіанти. Або додати до існуючого шлангу ще один потрібної додаткової довжини, або придбати окремо один шланг повної необхідної довжини. Другий варіант, як на мене, кращий, адже так будуть відсутні додаткові з'єднання, які завжди є ризиком протікання. Наприклад, заливні шланги Тукай мають довжину 1, 2, 3, 4 та 5 метрів. Для підключення самого шлангу до пральної машини не потрібно використовувати якісь додаткові щільнення, адже на кінці шлангів вже є гумові прокладки. Більшість шлангів для заливу води в пральну машину виготовляється із ПВХ сірого кольору. На кінцях самого шлангу є полімерні гайки з різьбою 3/4. Одне пряме і одне кутове. З боку водопроводу слід встановлювати кран, він забезпечує можливість перекривання води. Найчастіший випадок для підключення крану – це коли його потрібно інтегрувати в існуючу трубу, іншими словами, врізати. Для такого випадку підійде прохідний кран для підключення пральної машини. Ось такого плану. Він має прохідний корпус, де тут різьба півдюйма і відгалудження з різьбою 3/4. Тут якраз це відгалудження і перекриває кульовий кран, і до нього під'єднується сам шланг, заливний шланг пральної машини. Або інший варіант – кран Arco Connecta. Цей кран має накидну гайку з одного боку. Це дозволяє коригувати положення крану відносно осі труби на 360 градусів уже після монтажу, що є дуже зручно. Якщо у вас є вихід труби зі стіни, але потрібно підключити відразу два прилади, то для цього є інші крани. Arco Combi. Він підходить для підключення змішувача умивальника та пральної машини. На кожен прилад буде свій кран для перекриття. Якщо потрібно одночасно під'єднати і пральну машину, і посудомийну машину, то в такому випадку класно підійде кран Arco Twin. Він має один вхід, два виходи та одну ручку регулювання. Однак вона має 4 положення, що забезпечує або повне перекриття обох виходів, повне відкриття обох виходів, або відкрите положення одного виходу при закритому іншому і навпаки. Також потрібно пам'ятати, що сучасні пральні машини при недостатньому тиску води будуть працювати з перебоями. Це пов'язано з тим, що машина має заповнюватися водою в певний час. Якщо потрібний рівень води не досягнуто вчасно, то пралка може перервати програму і видати помилку. Мінімальний тиск, потрібний для нормальної роботи пралок, становить, як правило, від 0,3 до 0,6 бар. Відвід відпрацьованої води з пральної машинки також реалізується через шланг. Це шланг гофрований, сірого кольору. Він також часто йде в комплекті, але короткий, тому доволі часто доводиться його подовжувати додатковим. Це робиться через спеціальний перехідник та за допомогою хомутів. Такі шланги бувають різної довжини. Наприклад, у Тукай вони розтяжні і в двох розмірах – від 0,7 метра до 2 метрів та від 1,2 метра до 4 метрів. Підключити зливний шланг пральної машини можна двома способами. Як мобільне рішення. В такому випадку шланг з'єднується одним кінцем до пральної машини, а другий опускається в ванну або раковину. Тобто злив не має фіксованого з'єднання. Вільний кінець шлангу має вкладатися в дугу під час зливу.
Фіксоване підключення. Шланг підключається з одного боку до пральної машини, а другий виводиться до труби систем каналізації. Для кращої роботи по водовідведенню рекомендується зігнути шланг на висоті пів метра від підлоги, а потім вже опустити до входу в каналізаційну трубу. Або підключити через спеціальний сифон. На цьому все. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Всім дякую і побачимось!